Вітаю! Зараз ти дізнаєшся, як фарбувати бактерії за грамом, оскільки це найрозповсюдженіший метод фарбування для того, щоб диференціювати бактерії на грам позитивні та грам негативні. Спершу треба знежирити предмет на скельце, тому беремо спирт, наносимо на папірець. Наступним етапом є нанесення краплини фізіологічного розчину. Але перед тим, як це зробити, необхідно запалити спиртівку, взяти фізіологічний розчин, відкрити пробірку, профламбувати, взяти піпетку і нанести краплину фізіологічного розчину по центру нашого предметного скельця. Далі беремо мікробіологічну петлю. Таким самим чином знезаражуємо її термічно, тобто тримаючи над полум'ям спиртівки, прикручуючи від краю, і потім, останнім етапом, повертаємо петлю вертикально, для того, щоб вона повністю почервоніла. Тепер беремо мікроорганізми. В даному випадку будемо фарбувати бактерії сибірки. Занурюємо петлю і збираємо біомаси. Розтираємо біомасу в краплі фізіологічного розчину. Знешкоджуємо біологічний матеріал, який залишився на кінчику петлі. Наступним етапом є висушування мазка. Всі мікроорганізми поділяються на грам позитивні та грам негативні. Грам позитивні мають товстий шар пептидоглікану. Він займає понад 80% клітинної стінки. А грам негативні мають тонкий шар пептидоглікану. І тому ці дві групи мікроорганізмів по-різному сприймають барвники. Використовуючи один і той самий метод фарбування, за грамом в даному випадку, ми можемо диференціювати ці організми за кольором, а саме на грам позитивні та грам негативні. Далі треба зафіксувати. Фіксація виконує дві функції. По-перше, прилипання мазка до скельця. І по-друге, забезпечити вбиття мікроорганізмів. Беремо предметне скельце і проносимо швидко крізь полум'я з одного та іншого боку. Після того, як скло остило, наносимо туди фільтрувальний папірець, який заздалегідь змочений і висушений таким барвником, як Гентіан Віолет. Наносимо папірець і заливаємо водою. Знімаємо фільтрувальний папірець і, не промиваючи водою, наносимо розчин люголя. Препарат має почорніти. Саме в цей момент Гентіан Віолет вступає в реакцію з розчином люголя і проникає в клітинну стінку бактерій. Трішки зливаємо барвники та наносимо спирт. Під час цієї операції необхідно трішки погойдувати препарат. Яку функцію виконує спирт на цьому етапі? Якщо у нас бактерії грам-позитивні, то спирт буде призводити до того, що клітинна стінка буде набухати. І цей комплекс гентіан, віолет та люголь, він буде затримуватися в структурі клітини. А якщо бактерії грам-негативні, тоді спирт буде навпаки вимивати ці барвники. Беремо воду і промиваємо препарат. На цьому етапі, якщо подивитися в мікроскоп, ми побачимо лише грам-позитивні бактерії, оскільки в них затрималися барвники. Але якщо у нас грам-негативні бактерії, тоді треба дофарбувати їх розчином фуксина Пфейфера. Наносимо на центр нашого препарату. Зараз грам-позитивні бактерії не будуть зафарбовуватися, оскільки їх клітинна стінка вже насичена барвниками, а грам-негативні зафарбуються в червоний колір, в колір фуксину. Знову промиваємо водою. Беремо фільтрувальний папірець, занурюємо скельце, висушуємо і переходимо до мікроскопіювання. Отже, ти бачиш грам-позитивні бактерії сибірки, фіолетові палички. В зразку
спинномозкової рідини. Грам-негативні бактерії були брожевого кольору. Інші клітини – лейкоцити.